Часька громада у жалобі. На війні загинув військовослужбовець із села Мельники Олександр Жипа. Герою назавжди лишиться 30 років. Волинянин був відповідальним виконавцем прикордонного оперативно-грошикового відділу. Поліг на Херсонщині. У захисника лишилися дружина та двоє дітей. Траурний кортеж із загиблим героєм сьогодні вранці уже зустріли у Шацькій громаді. Поховають Олександра Жипу у рідному селі Мельники.